Доброго вечора. Як завжди, у цей час вас вітає наша команда інформаційників. У студії Наталія Якобсон розповім про останні події, які сталися сьогодні у місті та в області. І на початку стисло про головне. Від сьогодні в Миколаєві офіційно стартував продаж новорічних ялинок, у зв'язку з чим одразу ж додалось роботи у правоохоронців. Закупляю, заготовлюю, привожу в Миколаїв і торгую. Напиши лист, зміни життя. Миколаїв вперше приєднався до всесвітньої щорічної правозахисної кампанії. Дуже важко писати лист особі, яку не знаєш особисто, не знаєш, які в неї характер і тому подібне. Не певен, не відкривай. Користувачі Фейсбуку атакували невідомі віруси під виглядом відео. І далі про ці та інші події докладніше. Від сьогодні у Миколаєві розпочався продаж новорічних ялинок. Напередодні виконком міської ради затвердив 110 адрес. Деякі місця реалізації вже встигли перевірити правоохоронці. Перелік дозволених місць для святкової торгівлі ялинками формувався представниками районних адміністрацій, а затвердили список під час засідання виконкому Миколаївської міської ради 11 грудня. По пропозиції району определені міста. В цілому, виходить, у нас 191 місто, 110 адресів, ну, там по 2 місця, і по 3. 191 у нас, виходить, підприємець працює. Олег Подушніков обурений таким рішенням. Він продажем ялинок займається 5 років. Каже, раніше місце торгівлі ділити не доводилось, а тепер за цією адресою дозвіл на торгівлю ялинками надали одразу декільком підприємцям. Тому ду стояв один стоял на этом месте, теперь дали там 5 разрешений дали. Ну это не серьезно, это не, никто не заработает. Вы понимаете, человек привез, например, фуру елок и не может ее продать, потому что много конкурентов. А це вже інша точка продажу. Тут поки що один підприємець. Та сьогодні замість того, щоб продавати ялинки, він мусив давати пояснення правоохоронцям, адже хтось поскаржився, що торгівля тут відбувається незаконно. Факт. Продажу ялинок підтвердився, перевірили документи. Я не є спеціалістом подлинності даних документів, але документи всі є, пакет документів весь в наявності. Ялинки прочіповані, а також за даним викликом був викликаний дільничий з заводського відділку поліції, який далі продовжує перевіряти документи. Арсен Циня продажем ялинок займається 7-й рік. Чоловік каже, ніколи проблем із законом не мав, завжди отримував дозвіл на місце торгівлі в адміністрації, а документи на товар у лісничому господарстві. Закупляю, заготовлюю, привожу в Миколаїв і торгую. Ніяких труднощів не буває взагалі. Якщо все законно робиться, нічого, ніяких труднощів не може бути. Аби пересвідчити, що продаж ялинок законний, городяни можуть попросити у продавця документи на товар та оренду місця. А головне, на кожній ялинці повинен бути чіп. Валентина Гурова, Олександр Пан, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Цього року у Миколаївській області сталося понад 1000 пожеж. Як наслідок, загинули 53 людини. Аби запобігти таким трагічним випадкам, співробітники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України організували рейди в житловому секторі міста Нова Одеса, а також в центральному районі Миколаєва, заручившись підтримкою представників поліції та соціальної служби. Під час бесід надзвичайники наголошували людям на важливості належного протипожежного стану сель та обговорювали справність опалювальних приладів. Цього разу вони прийшли з перевіркою до людей похилого віку, котрі зараз перебувають на обслуговуванні працівників соціальної служби. Артем, ти там ближче, виключи чайник. Бабушка, не забула чайник? Да, виключай, виключай. Під час проведення даного заходу заакцентовувалась увага на стані утримання пічного опалення, газового опалення та електрообладнання в приміщеннях осіб похилого віку. А також напередодні святкування новорічних та різдвяних свят додатково з працівниками соціальних служб та особами, які перебувають на обслуговуванні, було проведено інструктаж та доведено до відома основні вимоги правил пожежної безпеки щодо встановлення та облаштування новорічних ялинок. За словами співробітників ДСНС, найбільш поширені причини виникнення пожеж – це користування несправними та саморобними електроприладами, обігрів оселі печами, які мають рішені та наявні дефекти, а також паління у ліжку в стані алкогольного сп'яніння. Також нагадали телефон довіри,
та телефон служби надзвичайних ситуацій. Проінструктовано під підпис населення. Особлива увага зверталася на сім'ї, де використовуються твердотопливні котли та печі для опалення приміщень. Також проінструктовано багатодітні сім'ї та неблагополучні. Після бесіди співробітники ДСНС вказали на порушення протипожежної безпеки та наголосили на необхідності усунути їх якнайшвидше. Також у кожній родині залишили профілактичні листівки з екстреним номером служби порятунку 101. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. У центрі Миколаєва сьогодні у другій половині дня горів «Мерседес». Авто належить власнику однієї зі стоматологічних клінік. Свідки зазначають, що невідомі облили автівку займистою рідиною та підпалили її. Очевидці разом з власником автомобіля погасили пожежу з допомогою вогнегасників. Як наслідок, «Мерседес» отримав механічні ушкодження. Також постраждали автівки, що були припарковані поруч. На місце пригоди виїжджали співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій. На виклик виїхали два відділення другої державної пожежно-рятувальної частини, але по прибуттю вже пожежа була ліквідована самим власником транспортного засобу, первинними засобами пожежогасіння, а саме вогнегасником. Причину та обставини події встановлять правоохоронні органи. Наразі пожежа була на площі 2 метра квадратних. Обережно новий вірус. В соціальній мережі Facebook шкідлива програма викрадає персональні дані користувачів, як убезпечити себе у кіберпросторі. У Фейсбуці через додаток «Месенджер» активно розповсюджується вірус «Троян». Він виглядає як звичайне повідомлення, в якому міститься заархівоване відео. При спробі його переглянути починається завантаження шкідливої програми. Внаслідок персональні дані сторінки користувача опиняються в руках шахраїв, після чого з ураженої сторінки починається розсилка спаму. Для ліквідації вірусу необхідно видалити шкідливу програму і почистити комп'ютери антивірусом. Бажано встановити програмне забезпечення, а також змінити пароль на вашій сторінці у Фейсбуці. Далі у випуску про ситуацію в зоні проведення антитерористичної операції. Російсько-окупаційні війська за минулу добу 24 рази порушували режим припинення вогню. Застосували заборонені міномети та озброєння танка. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Луганському напрямку у вечірню пору ворог зі 120 та 82 міліметрових мінометів і гранатометів неодноразово ввів вогонь довкола Луганського, Троїцького, Новоолександрівки та Трогізбинки. З озброєння БМП противник порушував перемир'я біля Світлодарська. На Донецькому напрямку ворог зосередив свою активність у передмісті Мар'їнки. Тут у першій половині дня агресор неодноразово ввів вогонь з мінометів різних калібрів та усього спектру піхотного озброєння. Унаслідок ворожих обстрілів двоє українських захисників зазнали поранень. За даними Генштабу, понад 43 тисячі військовослужбовців пройшли психологічну реабілітацію цього року. Завдяки іноземним партнерам, учасники АТО, з числа осіб, які отримали поранення, контузію, каліцтво, а також члени сімей загиблих, мають можливість для проведення реабілітації за межами держави. За цей час на лікування за кордон було направлено 337 військовослужбовців. У Миколаєві влаштували всеукраїнський марафон «Напиши лист, зміни життя». Захід відбувається в рамках щорічної правозахисної кампанії, присвяченої Всесвітньому дню прав людини. Місто Корабелів до акції приєдналося вперше. Організатори марафону влаштували збір підписів на захист 8 політв'язнів з різних куточків світу. Бангладеш, Ямайка, Китай, Фінляндія – це країни, де нині перебувають за ґратами правозахисники. Саме це є зображення таке анімоване Аміра Усейна Куку. Йому загрожує 25 років, як я вже говорила. Він взагалі після того, як у Криму почали пропадати саме кримськотатарські активісти, він доєднався до групи, яка саме ставала на захисті, тобто став правозахисником, не міг стерти осторонь. Аліна Жигунова – одна з тих, хто долучився до підпису петицій. Дівчині 22 роки. Навчається на юриста, тому розуміє, як важливо знати закони та відстоювати свої права. Дуже багато правозахисників та осіб, вони зазнають певних
проблем, щодо яких під час своєї діяльності. Тому саме я вважаю, що цей марафон і спробує того, щоб люди побачили, що дуже багато у нас населення, яке все ж таки підтримує ідеї, які несуть дані люди, та те, що вони все ж таки не одні, ті, хто роблять якусь справу, а в них є група підтримки. До підписання петиції долучились понад 7 сотень миколаївців, проте жоден не наважився написати листа комусь з засуджених. Дуже багато людей, наприклад, якось соромиться, тому що це як прояв такої особистої так згоди з особою. Там дуже важко писати лист особі, яку не знаєш особисто, не знаєш, які в неї характери, тому подібне. Збір підписів тривав протягом тижня. За цей час вдалося зібрати 753. Координатори марафону надішлють результати до організації Amnesty International. Організатори вважають, що це може допомогти людям з усього світу, чиї права були порушені. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Понад 300 картин за 10 років. Саме стільки полотен створили етнічні німці України у рамках проєкту «Зустріч поколінь». Ювілейну виставку митці презентували у Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна. Виставка «10 років разом» складається із сотні найкращих робіт 20 українських художників німецького походження. Серед експонатів – графіка, живопис та фотографія. Твори не обмежені ні за жанром, ні за тематикою. Організатори кажуть, тут полотна написані з душею. От дух, от этот дух любви к своей стране, он объединяет, потому что очень хочется художникам, чтобы мы жили в мире. И вот посмотрите, насколько все картины светлые. Они дышат вот той любовью и к своему творчеству, и к, ну, вот, к своему искусству, к своему народу и к своей стране. На виставці представлені роботи етнічних німців із різних куточків України. Свої картини привезла і киянка Галина Невінчина за матір'ю Мартін. Серію полотен жінка присвятила архітектурній спадщині менонітів – німецьких протестантів, які жили на Запоріжжі. Очень много зданий, построенных этими трудолюбивыми, потрясающими людьми. Эти здания по сегодняшний день используются по назначению. И самое интересное, что потомки людей, построивших все это, ежегодно приезжают в Украину. Они помнят, что здесь закопан их пуп, что это их родина. Вот, это очень приятно, и я рада, что познакомилась даже с этими людьми. Роботи із художнього проєкту «Зустріч поколінь» за 10 років побували в усіх областях України. Організатори розповідають, найчастіше на виставки приходить молодь. Я довго не думав, одразу вирішив прийти, подивитися. Тим більше я на німецькому факультеті, це для мене цікаво. Зараз молодь абсолютно різна. Ну, на красиві картинки, думаю, всі подивитися хочуть. А там вже, якщо затягнути, можна щось їм привіти. Художній проєкт постійно розвивається. Час від часу в пошуці ідеї митці виїжджають у польові експедиції та на пленарні засідання. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Пісні польською, вірменською, молдавською та ще понад 10 мовами. У Первомайську відбувся фестиваль національних меншин «Ми українські». Знайомилися з представниками етнічних груп і наші журналісти. Зоя Оганесян, 19 років. На фестивалі представляє спілку вірменів України у Миколаївській області. Дівчина вперше бере участь у подібному заході. Для глядачів підготувала пісню рідною мовою. Процес подготовки у меня не сильно много времени занял, так как я часто пою армянские песни, вот не для конкурсов, именно я для себя учу. И вот я очень рада, что у меня появилась такая возможность здесь именно ее спеть. На сцені міського центру культури і дозвілля об'єдналися представники понад 10 національностей. Серед них демонстрували колорит свого народу і роми, яких у Миколаївській області налічується близько 2000. Рома – люди кочевые, і нам швидко очень підніматися на всі мероприятия. Ми довго спимо, піднімаємося рано. І для нас не погода, це любое время года, для нас це все нормально. Поэтому мы сегодня с удовольствием приехали. Почесні гості заходу – представники болгарського товариства «Садянки» з Кривоозерщини. Колектив існує 50 років і вже є досвідченими учасниками фестивалю. Ми бережемо болгарську мову, звичаї, культуру, фольклор. Так ми живемо, збираємося теж на репетиції.
фестивалях багато ми, і в Києві ми були, і в Белгород-Дністровську в тому році ми були на фестивалі. Багато в нас запрошували. Міський фестиваль «Ми українські» відбувається у Первомайську 12-й рік поспіль. Цього разу до заходу долучилися представники національних меншин з усього району. Були й гості з області. В програмі стисла коротенька розповідь про країну, яку представлятимуть колективи. Ну і, звичайно, виступ, творчі виступи колективів, які розкриватимуть саме самобутню культуру тої чи іншої національності. Наступного разу фестиваль «Ми українські» відбудеться за рік. Організатори планують запросити представників національних меншин з усієї області. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні повідомити. Наша інформаційна служба на цьому не перериває своєї роботи. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються у місті та в області, що перше ми вам про них розповісти. Лишайтеся з нами надалі, приємного вечора та гарних особисто вам звісток.